У критому гаражі спалахнув автомобіль. Старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткувала сурву. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Фейсбук. Доброго ранку! Тринадцятого січня за адресою провулок «Перша лінія» сталася пожежа. У критому гаражі спалахнув автомобіль. Про це повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України у Миколаївській області. На місце події виїхало два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники виявили, що у гаражі загорівся автомобіль «Фіат Флоріно» і існує загроза розповсюдження вогню на двоповерховий житловий будинок, розташований неподалік. Пожежу гасили півгодини за попередніми даними. Причина займання – коротке замикання електропроводки авто. І старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткувала сурву. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Із українськими народними піснями та короваєм на болгарське свято прийшли учні загальноосвітньої школи номер 39. Серед них і 12-річна Віра Ігнатієва. Мені ще цікаво побачити народні костюми та різні традиції, які в них є, як вони відрізняються від українських традицій. Всього до свята долучилось 15 шестикласників. Для них це позакласний захід культурно-просвітницького спрямування. Щоб показати духовну єдність двох культур – української і болгарської. І ми розуміємо, що основне сьогодні свято – це зустрічі з Старого Нового року за болгарськими традиціями. Але ми не хотіли бути осторонь, ми теж хотіли показати, що ми, українці, маємо свою власну культуру, якою пишаємося. Болгарський Новий рік за старим стилем – сурву. У Тернівці з концертом святкують всьоме. Організатори заходу – члени Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирновка», місцеві бібліотекарі, співробітники та вихованці Тернівського будинку культури. Це велика така творча родина, яка з кожного року готує це традиційне свято. З цього року свято сурва входить до нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим, і це є таким стимулом для нас, щоб розвивати, щоб зберігати, розвивати цю традицію, цей обряд. Концерт відкриває постановка болгарського передноворічного дійства. Свята ночь, ціла земля втішена. Місцева малеча продемонструвала, як саме колядують по-болгарськи. Сурва, сурва, година, весела година. Гулям класна ніва, червена яблука в градина. Жит маму на ліса, гулям грозна лоза. Зі сцени лунали і українські народні пісні. На свято зібралось понад 1,5 сотні людей. Серед них більшість – етнічні болгари. День сьогоднішнього свята – це для мене великий день, тому що я корінна болгарка, і я знаю, що це за свято. Це сурва, це наш Новий рік, і ми його святкуємо давно. Так, ще з моїх дідів, прадідів. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», а наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.